Мої вітання глядачам. Я Тетяна Запаря і маю для вас прогноз погоди на середу 13 лютого. На календарі лютий, а на вулиці березень. Від 0 до плюс 6 температура в середу по усій області. І дощитиме. Без парасоль не виходьте. Вітер зі сходу матиме пориви до 9 метрів на секунду, а тиск атмосфери залишиться комфортним. У Дніпрі злива розгуляється ще з ночі. Протягом дня кілька разів ущухне, але надвечір знову посилиться. Найтепліше буде вночі – плюс 6, ранком – плюс 2, плюс 1 в день, а на вечір температура опуститься до позначки 0. А щоб мати гарне самопочуття, за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі теж дощитиме, тут злива посилиться ближче до світанку. Вночі потепліє аж до плюс 8, а в день стовпчики термометрів опустяться до плюс 3. Вночі та в день стабільно плюс 1, обіцяють синоптики для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Дощі у цих містах теж затримаються аж до ночі. Вітри гасатимуть із поривами до 8 метрів на секунду. Аж до плюс 6 потепліє вночі у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Вдень температура у цьому краї опуститься до плюс 1, плюс 2. Зливи не обминуть і цей край. Дощитиме тут ще з ночі, але пополудні злива обіцяє вщухнути. Натомість надвечір на дороги ляже густий туман, що обмежить видимість до 1 кілометру. Отож, будьте уважними на дорогах, бажаю вам продуктивної середи та бережіть сонце в собі. Па-па!